Хлопчики та дівчатка, а також їхні батьки зібрались у дворі дитячого садочка «Посмішка». Тут дорослі висаджують нові дерева і кущі – липи та ялівець. За процесом слідкують працівники лісомисливського господарства. Розповідають, як правильно саджати та доглядати за деревами. Дорослі кажуть, своїм прикладом хочуть навчити дітей дбайливо ставитись до природи. Своїм приміром показуємо дітям, як потрібно жити, як потрібно мінятися. Як потрібно створювати щось хороше, як потрібно беречь щось хороше. Ми не помічники, не лише колектив. Ми не дуже багато батьків, які розуміють важливість кожного дня у розвитку дитини. Тому своїм власним прикладом, як бачите, вони навчають дітей дбайливого ставлення до природи. За день учасники акції висадили 10 кущів ялівцю та 6 лип. Ці рослини невибагливі у догляді і найкраще підходять для нашого клімату, кажуть лісничі. Ці рослини, во-первых, обладають декоративними характеристиками, і вони приспособлені к условиям нашого клімату, плюс хорошо в городах, ну, устойчива к загазованості, к екологічним условиям наших населених пунктів. Такий захід організують в усіх районах міста. Наразі в Комунарівському районі до акції долучились ще 3 дитячих садочка та школа. Так вихователі та вчителі хочуть навчити дітей доглядати за деревами. Євгенія Верті, Сергій Мельник, телеканал Z.